Голосом, це буде сильно шумно. Іменно ця модель – це машина для виїзду, для ремонту пошкоджених машин. Так же само і для транспортировки пошкоджених машин. Це ремонтна мастерська. Іменно ця машина. Ну, є такі ж самі машини, так же само для доставки десанта і евакуації десанта. Такі самі моделі – це М113 «Піонер». Ну, надійні. Тримають кулемет, тримають вистріл РПГ, витримують броня. Міцна, кріпка, хороший захист для піхоти. Тут, в принципі, не сильно відрізняється. Якщо є бажання, можна з усім розібратися і знайти причини, і устранити. Сильно не відрізняється. В принципі, ті ж самі, можна сказати, той же самий двигун, та сама топлівна система. Просто більш доступно і надійніше. Таких типу двигунів використовується в сільському господарстві. Є на комбайнах John Deere і класах. Ну, тут армійський варіант, він більш усложніший, там простіше йде. Ну, а двигун такий же самий по марці, просто для військових він вдосконалений. Ну, по двигуну це, можна сказати, той самий комбайн, тільки комбайн обирає зерно, а цей транспорт знищує москалів.